Польська за 2 хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал. А ми поїхали! Вам подякували, сказали «дзінькує». А що ми скажемо у відповідь на «дзінькує»? Як сказати «прошу», «будь ласка»? Сьогодні розповім вам про 5 способів, як це можна зробити. Перший з них – сказати «проше», «дзінькує», «проше». Можна до цього «проше» додати слово «бардзо», «дзінькує», «проше бардзо». Можна сказати «нєма за цо», «нєма за цо», так, «нема за що», «дзінькує», «нєма за цо». Можна сказати «жаден клопот», «жаден клопот», так, без проблем взагалі. Дзінькує, а жаден клопот, жаден клопот. І 5-та моя улюблена фраза – це сказати «цала приємність по моїй стороні». «Цала приємність по моїй стороні». «Цала приємність по моїй стороні». Дослівно перекладається «уся приємність по моїй стороні». Ну, але це такий гарний спосіб відповісти «прошу» на «дзінькує». «Дзінькує». Цала приємність по моїй стороні. Якщо сподобались ці варіанти, залиште сердечко у коментарях.